Останні дзвоники в українських школах пролунають, але в кожній за своїм сценарієм. Цьогоріч навчання фінішує 27 травня, проте через карантинні обмеження традиційних урочистих лінійок не буде. Тож школам доведеться проявити креативність. А що з цього приводу думають наші народні експерти? Чи варто влаштовувати останні дзвоники? Думаю, що да. А в якому форматі через карантин? Через карантин на вулиці, як положено. Як вважаєте, чому взагалі треба проводити такі заходи, не дивлячись на карантинні обмеження? От не треба нічого боятися, і все буде окей, все буде хорошо. Опаздуємо. Вважаємо, що так? Ну, дитина хоче, але недовго. А як взагалі ви вважаєте от у форматі карантину, як це треба провести? Ну, в такому форматі, як в нашій школі проводять, то це нормально. Це окремий клас і 20-15 там хвилин, то це для дітей це крапка завершальна року і не важко, і я думаю, що це нормально. Без поняття, не беспокоїть вообще этот вопрос. Это очень важный шаг в жизни каждого ученика, я считаю. Дети соскучились, я сам преподаватель, могу вам сказать, соскучились. Тем более это будет на открытом воздухе. Поэтому я считаю, для детей это очень важно. Это выпуск, это память на всю жизнь. Ну, для детей это всегда интересно, всегда красочно, всегда хочется. Но в нашей школе не проводят. У меня, кстати, средний ребенок с 4-5 класс переходит. Мы решили просто на улице собраться, детей пиццей угостить и все. Я думаю, нет. В связи с коронавирусной ситуацией все массовые мероприятия не должны быть проводиться. Так же самое, как это было у нас, например, крестные ходы и прочее, прочее. Не знаю. Ну, вот ваша думка субъективна. Думаю, их взагалі не треба проводити. Не тільки в цьому році. У мене буде якраз у ребенка останній дзвінок, тому що 11 клас. Таке досить делікатне питання. З одного боку, карантин зараз має менше жорстких обмежень, але з іншого боку, ну, я би не наражала дітей на небезпеку і батьків, в тому числі, тому що все ж таки це свято, люди розслаблені і не буде постійного контролю стерилізації рук, масочного режиму. Тобто, ну, моя думка, все ж таки краще ще поберегтись, щоб ми вже наступного року могли проводити всі свята. Я такий, щоб надію би по противогазу на кожного, та на алі паруса їх всіх.